звабливими грудьми. Чорні коси її були магічного блиску і важкі, мов найдорожчі заморські шовки. Він ні разу не торкався їх, проте готовий був поклястися, що вони важкі. Раз у раз зиркав з-під лоба на неї, коли вона чесала їх великим гребенем перед старовинним трюмо, що залишилося в квартирі від хазяїна, професора-архітектора. Той накивав п'ятами з Києва разом із німцями, котрі дременули самих сподніх від нашої доблесної армії. Усі ті наскрізні двері в кімнатах, анфіладу, казав брат, позабивали і заштукатурили, поділивши панські покої на чималий гурт сімей фронтовиків. А в 40 метрах і Лілі, і Василю, і будь-якій блудній душі, бездомній, місце стане, хоч весілля гуляй. Це тобі не надинівська халупа. Василь сердився на самого себе за ці думки, бо невістка Муся бачила його наскрізь, як на рентгені, і глузливо під'южувала. От і женись на ній. Може, вона тебе жеребця укоцькає нарешті та розуму навчить. Ти ж бо до 100 літ ладен з дівчат воду варити та закохуватись щораз заново, як зурочений. Кому вона потрібна, перестарок? Огризався, червоніючи вічний парубок. При цьому потаємні мрії про Лілю облітали, як пух кульбаби. Дідь, коли си його тепер женить, пускав роздумливо сиві колечка диму з третьої за день пачки казбеку брат Андрій. Нехай до іспитів готується. Та дитині другою нянькою буде, її самий няньок не завадить, хіба не так? Василинка, дитя фронтовиків, народилася по війні. І була таким кволим створінням, що та комуналка київська, край золотих воріт, стала її лазаретом, тюрмою, колискою і труною водночас. Маму дівчинка бачила лише вечорами. Марія тяжко, бувало по 16 годин на добу, горбатіла в якомусь воєнному міністерстві як перекладачка. Так само, як у війну, з кількох мов. Ніколи було її угору глянути. Де вже там з дитиною гратися? Котлети смажила, а сама в словничок чужомовних слів заглядала. Вона була класичною фанаткою служби. Круглоока, тихенька донечка, самотньо вилежувала в своєму безперестанному карантині. Кір, вітрянка, жовтуха, коклюш, свинка, скарлатина. Педіатричний атлас хвороб можна було вивчати на цьому дитяткові. А невдовзі по війні, коли вкрали у молоденької мами лейтенанта продуктові картки, а чоловік місяцями пропадав у відрядженнях, справжнім голодом повіяло на мешканців панських покоїв у самісіньким серці Києва біля золотих воріт. То щойно починало смеркати, мала гіпнотично, сумно дивилася на високі двері. Напружено очікувала, що ось-ось пролунає дзвоник, і разом з хвилею гострого морозцю, змішаного зіркуватим запахом духів Красної Москви, котрі відразу заповнять весь простір аж до височезної стелі, увійде її білошкіра, аж прозора, тонесенька, неймовірно гарна матуся у гімнастерці, підперезаній широким ременем. Це вже потім, значно пізніше, у Марії з'являться гарні і навіть розкішні довгі сукні. А поки що обмундирована на казенний кошт фронтовичка мусить сушити праскою щойно випраний безмінний одяг, аби на ранок бути, як завжди, свіженькою і демонструвати зразкову офіцерську бездоганність. Замріяне, знесилене від довгого чекання дитинча бувало одначе заскочене зненацька тим довгожданним дзвоником. Саме тоді, коли Василинці вже хотілося плакати, так шкода було себе, мами, яку вона так мало бачить, татуся, що балував свою вічну хвору крихітку, як міг. А проте його Василинка бачила ще рідше, ніж маму. Перша дружина Андрія загинула разом з синочком Вовчиком під час війни. І лишилися від них тільки фотокартки. Вовочка маленький в кріселечку, до речі, навдивовижу схожий на Василинку. Андрій з дружиною Мотею, ще кучерявий, як молодий Бог. Мотя з сестрою, комсомолки з однаковими зачісками і в однакових беретах, ніби з дитбудинку. А ще одна страшна фотокартка. Мотя зі своїм маленьким хлопчиком у труні. І друга. Її тато, Андрій, коли ще й не знав, що буде колись в нього Василинка, стоїть з похиленою головою у довжелезній шинелі із воєнним кашкетом у руці на могилі дружини і сина біля обеліска з зіркою. Василинка
часто роздивлялася ті та інші фотокартки сімейного альбому. І мріяла, як би добре було, якби братик був живий, і вона не лежала б оце у ліжечку сама, а гралася б з ним усіма, які в неї є, блискучими гудзиками з зірками, погонами тата й мами, різними обгортками від цукерок, фантиками, білими мармуровими слониками, різноманітними камінцями, схованими від дорослих під ліжком. А ще, коли нікого б не було в кімнаті, вона вилазила на стілець і діставала без шафи коробочки з медалями та орденами. Звісно, ніхто їй цього не дозволяв. Але нянька Таня хіба що для годиться посварить її, а потім поцілує в русяву стрижену під бурсака голівку і скаже, щоб тільки не здумала хватати. Але татовій мамі про їхню екскурсію знати не треба. Це буде їх двох, Танін і Василинчин, секрет. Василинці театр так сподобався. Багато мовчазних людей, квітів, багато золотого і мальованих красивих тьоть з діточками і боженьок, як повідала їй Таня. А ще так гарно там співали, і батюшка у довгому золотому халаті навіть дав їй поцілувати хрест. Скільки прекрасних вражень, що вона ледве дочекалася вечора. Так розпирав її захват від побаченого. І сама ця подія здавалася такою надзвичайною, що як тільки почула голос мами в коридорі, вона стрімголов вибігла їй назустріч і вже не пам'ятаючи про Танину пересторогу, задихаючись від щастя, защебетала до мами підскакуючи, обнімаючи коліна, ластячи ж мукошеня, щоб та швидше взяла її на руки і послухала про справжнє диво сьогоднішнього дня. А ми були з Танею, були у церковному театрі. Та враз озирнувшись на Танине кругле лице із стиснутими губами, пригасла, похнюплено замовкла. Зрадниця. Це її невтримний язичок іще не раз вибовкуватиме чужі таємниці, і Василина усе доросле життя непідробно страждатиме через власну надмірну емоційність і недосконалість. Між тим, мало не щомісяця цілоденно у хронічному карантині маленька киянка сумовито видивлялася з вікна на руїни золотих воріт. Золота там ніякого. Та якщо на середньому вмоститися в самий краєчок на підвіконні та добре витягти шию, то звідти все видно. І бокасту кладку каміння, і самі ворота, довкруж яких на невисокому земляному валу. Ні, тоді здавалося їй досить таки високому. Цвіли на кущах рожеві й малинові квіти її дитинства. Дика ружа і шепшина. Час від часу сідали на них великі пухнасті джмелі. І було їх там цілий аеродром. Залинчав на вулиці Ворошилова, прямуючи з прорізної до Євбазу, трамвай. Хлопці-бешкетники, сміючись, причіплювалися під час зупинок іззаду, щоб безбілетними зайцями проїхатися з вітерцем. О, коли б могла Василинка причепитися й собі, щоб від цих противних ліків, риб'ячого жиру, манної каші і сумних високих стін доїхати аж до діда, у Надинівку, де корова Манька в хліві вміє зітхати і дивитися на Василинку такими добрими, розуміючими очима. Їй теж не солодко в неволі. Коли поженуть на пашу, на луг, отоді всі череді воля. Можна й кукурудзу залізти, коли пастух ловитиме гав. А ще там є телятко у білих гольфиках і з зірочкою на лобі. А в дядька Михаля на конюшні стільки коней, що не поміститься навіть у Золотоворіцькому сквері, бо їм треба пасти тільки на лузі над Десною або коло Рівчака. У Києві, казав дідунь, на асфальті їм нічого їсти. На бригаді цікаво. Сіялки там всілякі, комбайни і конюшня так само. А в низенькій хатині під солом'яною стріхою цілий склад саней великих, щоб їздити по снігу. А поки снігу немає, дітлахам ніхто не боронить вилазити на них, і ніхто не кричить, що ноги поламаєш. Взагалі ніхто не кричить. Оля матор, як свиней пасе, навіть на кабанчику їздить, як у цирку. І ніхто їй нічого не каже. Кабанчик, щоправда, верещить, тікає, раз по раз кидає дівчинку, та діти собі регочуть.
забава весела. А Оля хоч і заб'ється, ніколи не каже, тільки втішається, що всю вулицю розвеселила. Дядько Михаль, хрещений Василинки, навіть на буланому орлику малу катав. Хіба оті маленькі поні в зоопарку вміють отак високо підкидати? Дідунів волик під воду повагом везе, повільно. А орлик, як вітер. Василинка ледь у пазуху дядькові не сховалася від захвату й страху. Аж дзвіночками її сніг заливистий розсипався лугом. А дядько Михаль вів коня під уздечку, другою рукою притримував Василинку у сідлі і ще й тихенько наспівував їй. «Лугом іду, коня веду, розбивайся, луже». Взагалі піснями у Надинівці хоч умивайся. Увечері до ярки з ферми їдуть, з ними старша дочка дядька Михаля Надя. Чути, співають, аж луна йде, в кінці греблі стоять верби. Або ту, жалісну, широку, як луг при Десні. Там за лугом зелененьким, там Василько сіно косить. Найдужче саме ця пісня по душі Василинці, бо вона про її дядька Василька, як він сіно косить, тонкий голос переносить. Куди він його переносить, Василинка соромиться спитати, але пісня ловка, така, що аж за очі щипає. Та дівчинка нікому ні за що не признається, що як чує її, завжди хоче плакати. Дідунь не раз брав малу з собою на луг, і вона засинала на рідні під калиною або на колючому запашному сіні під духмяною копичкою. «А скільки там квіток? Цілих 100!» – сказала вона мамі. «Там трава Василинці з головою. Ціле море трави, а ще...» Зірки вночі так і сиплються над головою дощами, аж Василинці страшно засинати. Раптом якась залетить її серце, і Василинка помре. Небо в Надинівці таке величезне, луг без краю. А Василинка така ще маленька в цьому просторі, ну як зернятко маку. Тому як не за руку, то за штани міцно тримає діда, аби десь не дівся, не залишив її саму. Так і ходить хвостиком скрізь. Нудиться, сумує мала в своєму київському карантині. Малярійний комар з торф'яних боліт дитини не пожалів. Тепер б'є її пропасниця, і силоміць змушують пити гірку хіну. Нікому її не жаль, крім діда і дяді Васі. А тим часом, як трохи легше, я згадую Василинка, медовий дух жовтої кашки під лісом, і пахучий свіжий вітер у верболозах, і білий пісочок на березі Десни. А над ним – прістоненьку прозору водичку видно, як метляють, носяться косячками веселі зграйки риб'ячих мальків. Якось Василинка зловила трьох у долоньки і пустила плавати в банку, щоб показати татові, як приїде з Києва. Та чогось дуже скоро стало їх шкода, і миролюбно випустила свою здобич назад, у Десну, щоб виросли, як їхні сестрички й братики, великими рибами, і плавали на глибині, а не тут, на піску, де кожен може взяти їх голіруч. Таня навчила її плести віночок, і вони пускали його за водою, а якось хлопці взяли їх станою на човна. Дуба. Оцього вже вона мамі побоялася розповідати, бо доярки в Десні мало ще не щороку тонуть. І між латаття, де живе якась старуха, Люсік назривав їй білих і жовтих лілій. Тільки вони швидко пов'яли і не ожили, навіть коли баба Малаха поставила їх у банку з криничною водою. Видно, подумала Василинка, вони живуть тільки у рибній воді, де чорне дно і слизькі водорості під човнами. Василинка любила сидіти навпочіпки, коли дядя Вася приносив заснулу, як він казав, рибу, і чистив її, аж летіла срібна луска на всі боки. А раз було уже розрізана щука, вирвалася з дядькових рук і боляче вдарила Василинку хвостом. Дівчина злякалася, і відтоді дуже близько до тої живодерні ні на які заманки не підходила. «Нічого там цікавого, крім дядькових балачок», – вирішила вона. Та на коліна до дядька вона і в Києві встигає видиратися, і коли зовсім набридне йому зі своїми «чому», та «розкажи, розкажи». Він неболяче шльопає її, штурхає в спину. «Іди грайся, в мене екзамени пристали, як реп'ях». Що таке реп'ях, Василинка знала. І ображалася на дядька. Набурбошувалась. «О, це вона вміла, закопилювала губки».
Якось Люсік Жеведян накидав її у волосся малих реп'яхових їжачків. І тоді довелося цілі пасма вистригати. Волосинки посплутувалися. І знімати, як казав дядя Вася, диверсантів було дуже боляче. І ще Василинка знала, що буває тим, хто рве квіти на городі. Огіркових та гарбузових родичів вона не чіпала. Знала змалечку. «Ой, хто ходить по городу, питається в свого роду, чи ви живі, чи здорові всі родичі гарбузові?» Це вчила з мамою, татом, читала дядькові Василеві, розгойдуючись на його колінах. А ще ці жовті квітки на городі були їй зрозумілі, бо дідусь Давид Цовбун показав їй, як зав'язався маленький огірочок. І мала щодня бігала до нього вітатися, поливати його і дивитися, як він росте. Майже непомітно, мабуть, уночі, думала Василинка. Вона й то швидше виросла, бо зовсім нові ще червоні туфельки вже були їй малі, а на Галю, двоюрідну сестру з Надинівки, завеликі. А от яскраві різнокольорові квітки, що красиво вилися по жердинах у гору, так сподобалися Василинці, що вона пообривала їх майже всі і в повній долонці принесла бабі Маласі букет. Господи, що тоді почалося? Баба блискала білими очима і кричала «Лишенько!» і проклинала її так голосно, аж чути було дядькові Михалю на конюшні. «А щоб тобі ті руки повідривало, щоб ти світу не бачила, щоб мені оце така шкода! Де ти взялась на мою голову, турок городський, що мені тепер без квасолі робити?» Губи Василинки тремтіли, вона плакала беззвучними сльозами, а татова мачуха обсипала її прокляттями з ніг до голови, лементувала на весь куток. Отоді міське дитя уперше почуло, що квасолька то не тільки в борщі, а й отой букет, ті яскраві квіточки на жердині і бабусині покручені пальці, зелені від зілля. Звичайно, порятував небогу дядько Василь. «Посадити нову», сказав баста. Він і мачухи не боїться. А вона його ще й як, бо моряк. І пісню спеціальну таку співає, щоб знали. «Я моряк, з акулами знаком, я з пільонок вирос моряком». Василинка її теж співала разом з дядьком, тонесеньким голоском майже впівшепіт, виводячи оте страшне «з акулами знаком». Адже акула в тисячу разів більша за щуку, а Василинка й щуки боїться, бо та вдарила її хвостом. І зуби в неї такі, що ой, ну та ж баба Малаха не зовсім акула, була вона й доброю, наче й чучик. Хустками задаровувала, так що як який храм чи весілля або проводи, Малаха пишалася як пані. Аж дід Никифор було замилується і підсміюється собі у вуса. А таки гарно взяв собі молодицю, ловку, не старіє відьма. Он покійної його жінки Ганни сестра, що за Грицяк у бая пішла, вже зігнулася кочергою, наче навік їй щось стрельнуло в поперек, і вже тобі баба бабою. А Грицько ж ще такий хоч куди до бок, дарма що вперше імперіалістично воював. Таке дід, значить, за метрикою. А сяде, ногу за ногу закладе, молодця, мов пан який. Такі самі його сини, Андрій та Іван, особливо останній. Вивчився в Харкові на начальника, партійний. І ти послухай його, так і сипле городськими словами, так і сипле, та все до ладу, культурно, з розчотом. І старому отвітить, як положено, і для малечі цукерку й слово ловке знайде. Дід Никифор мовчун мовчуном. Небіж Іван його грамотно не чіпором величає, або й просто Юхимовичем. Та старий знає, що хоч і в сільраді плем'яш робить, а поза очі, як уся Надинівка, по вуличному Селюком його зве, і синів, братів, значить, його двоюрідних, Селюками. Сила та міць залізна у діда їхнього кремезного була. Юхима сили, роздумує Никифор, а серед сімох онуків і слабаки оказались, як отой Митько Горопаха, що в колодязі знайшли мертвим. Та льотчик Миколай, мудрагелі просторіка, який у горілці ледь не втопився. Ну, Селюк, то нехай буде й Селюк.
Недарма ж батько Юхим на конюшні так підкови гнув, що на динавцям роззявлені роти горобці залітали. Селюк. Хіба погано? Я селюк. А ти Кубай. Нічого. У людей, як у людей. Я селюк, онуки мої селючки. Видно, в синів корінь слабуватий, дівок насіяли. Видать, уся Юхимова ковальська сила в Никифорове хазяйство пішла. Та то не біда. Нехай дівки будуть, у Бога свій розчот. Никифор облизує свою дерев'яну ложку, з якої не розстається Юлузі, і тричі хреститься на ікони в кутку, прибрані вишитими ще покійною Ганною, царство її небесне, неземної краси рушниками. Ворушить губами, нашіптує щоденну молитву. Сам для себе щось слів не розбереш. Дід, напевне, знає, що Господь його й німого почув би. Тоді прикручує лампу, підходить до полу, де спить Василинка, і поправляє рядно, що сповзло з худенького дитячого плечика. Ечика, городська плакса, курчата й годі, вдивляється в біленьку онуку Никифор. Дівка, селючка, своя, а вже наче й одрізана гілка. І що воно там бачить на тому асфальті? Ось я помру, кому воно тут у селі треба? І молока напитись не нап'ється. А в городі яке молоко? Вода. Никифору зволожуються очі. Він дивиться на свіжоспечений хліб, вкритий капустяними листками на лаві. Дух його аж лоскоче ніздрі і гріє душу старому. Тоді гукає до Маланки, що саме виймає з печі чавун з картоплею для кабанчика. У голосі його незвична для баби суворість. «Стара, а стара, ти чай дитині варила?» «Та варила». «І смородину кидала?» «Та кидала. А вишню?» «І вишню». Малаха вже була б і закипіла зі злості на оте панення, що завжди в них хворе, коли б не ті нові нотки у голосі Никифора. «Гляди мені!» «А то що?» «А побачиш?» «А то ж», – сміхається Маланка, – «нічого вона не побачить. Вареники з ожиною наліпила, то мала тільки ледь надкусила тісто глевке. Повиколупувала ягоду ложкою, пучки обсмоктала, втерла об платячко і гайда на вулицю з Люсіком грати. Василь Жеведян їй візочка дерев'яного зробив, то хіба ж їй тепер до їжі, тільки харчі переводить. А дід все не вгаває, вареники їй менші роби, як у Києві. Малаха їй хитно стулює губи у ниточку. Тому вона не така, як сільські, а не така. Никифор виходить із сіней, нахиливши голову чернявим чубчиком без жодної сивинки. Сідає на призьбі, видобуває з глибокої кишені засмальцованих, віддутих на колінах штанів, нерозлучне своє кресало. Сірників він не визнає. І жовтими пальцями відсипає на рівненький прямокутничок з настінного календаря дрібку тютюну з кисета. Мудрує над самокруткою. Махорка мировецька, своя. Думається під її димок приятственно, особливо. Та перш ніж закурити, дід заплющив очі. «Дякую тобі, Христе Боже наш, що ти наситив нас земними твоїми дарами, не позбав нас і небесного твого царства. Амінь». «Старий, чуєш, старий?» – гукає з хати Маланка. «Не клади у пенджак кресало, ти вже вони своїм сеякурю ледь хату не спалив». «Угу», – каже собі підніс дід і, поклавши кресало на призьбі, береться до свого любого діла. А любив Никифор, страх, як любив, плести постоли. Навіть у тій Василинці сплів маленькі постолики, тільки вона коверзуха їх і не взула ні разу, каже, шкрябають. А дід так старався для онучки. Син Іван, що у Вовчку, варянки валяв, як Бог, та й мед у нього знаменитий, це правда свята, а Никифору, аби весь куток у постоли взути. Що не кажи, кожному своє. Василинка, мама і Аня. Василинка не знає других своїх діда та баби. Лежать вони в сирій землі під барвінком далеко, десь аж за білою церквою. Причому в уяві дівчинки та біла церква справжнісінька. Височезна аж до самого неба, а завшишки аж до Тетіїва. Бо це біла церква. Вона має бути ще більшою за Софію Київську, де вони з Тетяною гуляють щодня. Коли Василинка слухається няньки, та водить її в собор, де є Мати Божа Оранта.
з великими сумними очима, і висока мармурова біла гробниця, у якій лежить князь. А ще там завжди тихо й холодно, і дитині здається часом, що вона вже не в цьому світі, а десь між світами. Щось таке, ніби протяг з-під землі, аж до купола з хрестом і вище. Вище витягує в небо її тривожне єство. Василинка того не годна зрозуміти, просто їй якось незатишно, страшнувато і цікаво. А часом не знати чому, хочеться плакати. І тоді вона вся в очікуванні. Ось ось має щось статися, щось дивовижне, неймовірне. Василинка ні за що нікому не признається, що коли підходить до тієї білої гробниці, Таня каже, саркофаг, сердечко її б'ється, як спіймана пташка. А що, як князю набридло там одному лежати, і щойно Василинка повернеться спиною, як він схопиться на ноги і забере її до себе, щоб було з ким гратися і розмовляти? Тому вона все хоче заглянути в щілинки між віком і труною, притуляється вушком до холодного мармуру і слухає його. А коли вже треба йти, щоразу задкує від гробниці, а Таня, хіба вона розуміє, шипить на малу, як гусиня, а тільки-но вони виходять на подвір'я, шльопає Василинку по сідничках, то ти знову за своє. Чого ж проситься сюди? Чого? Оте так і знай, більше ніколи. Василинка рюмсає і злизує свої нещасні сльози. Князь Ярослав мудрий, добрий, казав тато. В нього, знаєш, яка бібліотека була? Ого! Та якщо він такий добрий, книжки любив читати, думає Василинка, навіщо своїх дочок у чужі землі чужим людям повіддавав? Чужою мовою кому там заплачеш? Може, й вони плакали од нерозуміння, як тепер Василинка. От вона й хоче спитати його. Ти любив своїх доньок? Чого ж віддав і ту князівну Анну, і другу Парасю, і третю? Тато каже, для могутності держави. А навіщо? Що це за могутність, коли вона на сльозах? Звісно, дівчинка знову канючитиме в няньки, щоб та повела її до князя. А Таня взагалі не злопам'ятна. Вона піде з нею, мабуть. Ну, не завтра, то колись. Тим-то Василинці часто чи то сниться, чи вижається, як височенний, як дядько Василь, князь у золотих і блакитних, а то в біло-червоних ризах водить її за ручку по своїх покоях і по сходах на гору, аж під саме склепіння. І говорить до неї, усміхаючись якоюсь незрозумілою мовою. Каже, «Лєпо, княже ти!» Мов у тій книзі про князя молодого, що їй тато читав. А гробниці у снах немає, стоїть лише високий трон. І на колінах у князя, як кошеня, тулиться Василинка і роздивляється на чудних людей, що звуться послами. У всіх трубочки з печатками, і дарів ціле множество. А тільки одній Василинці нічого не привозять. Усе князю. Прокидається мала на колінах у дядька, який саме вичитує Тетяні. Знову ти її зі спеки спітнілю у цю могилу Софійську водила. Що тепер зробиш? Вона горить уся, забалакується. Давай неси оцет, обтирати будем. Це нічого, що температура, отямившись, думає Василинка. Навіть добре, бо Таня не буде ставити її замість себе в чергу за маслом та цукром, поки зварить борщ. Казали люди, які чергу з учора займали, а хто переживав дуже нетерплячий та голодний, то вже й у досвіта стояв. Казали, що одну тітку не признали, то вона такий гвалт учинила, що ледь бійка не почалася. Василинка навіть злякалася, що у тій штовханині її маленьку не помітять і затопчуть. Слава Богу, один товстий дядечко усіх розборонив, помирив і дуже навіть розсмішив своїми жартами. Взагалі в черзі не дуже нудно. Дорослі весь час гомонять, хтось щось розказує. Наприклад, як на прорізній хлопчик на снаряді підірвався, або на Євбазі виміняли 3 куски мила, сіль і хліб за золоте колечко. Чи як інвалід-моряк на сінному базарі ридав, що в нього гармошку украли, поки він пиво пив старанькою. Василинці тарані не можна, бо вона солона, а в дівчинки і без тарані нирки, сказав доктор безнадійні. А от і надійні, думає Василинка і питає Таню. Правда ж надійні? Каже Таня. Василинка починає пхинькати і розмазувати непрошені сльози. Знову їй лежати. А зате Свіра Львівна, худенька, горбата, мов із казки бабуся, принесла їй солодкої єврейської риби і ще мацу, якою можна досхочу хрумтіти.
прицкерами, із докторовичами, із кривошеями. Кухня одна, всі про всіх усе знають. Хто сидить в тюрмі, хто на базарі торгує, хто жінку б'є, хто смачніші пироги пече. А Василинці найкраще, вона б усіх бажана гостя. Вся комуналка її на колінах чукика. Приходить мама з роботи, як фея з запахом червоної Москви, починає вичитувати Тані, дядькові, що знов дитину не вберегли. А Василинка, откашлявши, як стара баба милостиво вступається, вони берегли, вони не хотіли. Це я сама, я тільки два рази вовчене морозиво лизнула. Ну, три, чесне слово, не більше. Вони говорять з лікарем про якесь нехороше пірке, про туберкульозу няньки і загрозу дитині. Та Василинці вже однаково. Мама пересердилась, перекричала, переплакала, тепер пішла пекти пироги з сиром, з варенням сливовим і вишневим, а ще з капустою, бо завтра свято. Дядько Василь приходить веселий. Знов Роза Прицкер йому самошедший єврейський анекдот розказали. І доповідає Василинці. Віра Коряїна тебе пригостить пиріжками з маком, а Кривошеї з таком. Василинка сердиться. Вона не любить, як дядько насміхається з неї, глузує, каже своє дурне словечко «оглобля». Що воно за оглобля? Василинка не знає. Але на дядька ображається і більше до нього не говорить. Він підлизується до неї, каже, що пироги вже пахнуть, як у раю. О, справді пахнуть, внюхується Василинка. А тільки зараз їй зовсім не хочеться їсти, тим паче, що без риб'ячого жиру вони їй нічого і покуштувати не дадуть. Риб'ячий жир Василинка ненавидить і дуже виридує, коли дядько ганяється за нею із пляшечкою і ложкою. Треба просто хитрувати, обдурити малу або й заливати жир, тримаючи цього в'юна удвох і стане й у силу міці. Мама знову сердиться на неї. Коли вона сердита, завжди каже на Василинку «Ліна», а не «Ліночок». Хоче підкреслити, що дочка вже доросла, скоро в школу. Через 2 місяці їй буде 6 років, і короткі слова з книжок із газети «Правда» великими літрами Василинка читає усім на втіху майже правильно. «Уся в мене», – гордо каже тоді її головна нянька, дядько Василь, а тато тільки глузливо гмикає. «Куди тобі до неї?» А ще Василинка вміє писати слова, імена всіх квартирних пожильців. Тільки літери «Я» та «Р» пише навпаки, на виворіт. Вовка Шнейдер, її 6-річний друг, іще раніше читати навчився. Так він же на рік старший. Шнейдери живуть у підвалі на Золотоворіцькій, якраз під квартирою Василинки. Дівчинці дуже подобається тітя Маня, повногруда вовчина мама з одним хворим очком, до того ж просто примагнічує її великий оранжевий абажур з китицями. Від нього віє теплом і казкою. У їхній квартирі такого, на жаль, нема, і Василинка охоче поміняла б той здоровий чорний рояль на цей чарівний абажур. Взагалі вона хотіла б жити не на 2-му поверсі, а в тьоті Мані, внизу, бо з їхнього вікна можна вилізти, якщо підставити стільця, просто на грядку, де ростуть білі і бузкові високі ромашки. Тьотя Маня каже, називаються вони космеї, хоч ніякі коси в них не ростуть. А ще тут цілий ліс. Чорнобривці, нагідки, красолька. Зі стеблини красольки дівчатка роблять намисто. Навіть коло Золотих Воріт через дорогу і біля Софії такої краси нема, як у них під вікнами. А сама лише стрижена трава. Василинці шкода, що будуть брати в селі другу няньку. Тані треба лікувати туберкульоз. І Катя, і Тані, і такі чудові книжки читали. Ще як вона помирала через свої хворі нирки, нефрит, давно, ще взимку після скарлатини, то Таня могла їй по 5 разів перечитувати різні оповідання. Найбільше тоді запало в серце Василинці про маленьку дівчинку, яка весь час чогось плакала, і мама, щоб вона заснула, напоїла її настоєм з маку. І тоді дівчинка перестала кричати і нарешті заснула. А Зелянка прийшла з панщини, а донечка мертва, і не прокинеться вже ніколи. Василинці шкода було не так дівчинки, як її дурної мами, і своєї мами теж, бо Василинка все одно помре. Аналізи страшні, сказали лікарі, жахливі. Вони тата вже викликали з відрядження, щоб її ховати. А мама в лікарню її не віддала, щоб не знущалися, а лікує вдома. Куфайки Василинці пошили, щоб вона пітніла. І піч так натоплюють, що самі всі майже голі ходять. А їй треба пітніти, щоб не отруїлася кров. Бо в неї якась така
Урамія, ну, на горщик Василинка зовсім не ходить, бо нирки не працюють. А мама жде і вірить, що запрацюють. Раз вона каже, може так і буде. А тільки у Василинки от тої духоти вже під реберцями і за лопаткою болить. І вона дуже втомилася. Втомилася чекати, коли ж це вона нарешті помре. Лікарі ж і професор сказали, що 3-4 дні, а вже он скільки. Хоч би скоріш. Василинка просила Таню читати ще про дівчинку, а сама одверталася до стіни і ковтала сльозинки, та й кома злизуючи їх зі щік. Коли ж Тетяна хотіла йти, гадаючи, що дівчинка заснула, хора Манюня, сопучив подушку, негайно озивалася: «Не йди, читай ще, спочатку». Були повітрям, у якому купався Ліночок. Ліночка – дюймовочка-подружка старенької горбатої єврейки з київської комуналки у центрі міста. Василинка була, мов, вовченя із звіринцю. Вона не любила черг. Не любила, коли її посилали в гастроном, бо вона жила, вважайте, у клітці, в ізоляторі серед його небагатьох, зайнятих собою мешканців. Хворіючи всіма болячками, на які хворіли сусідські діти, вона цілими днями подумки розмовляла нечутною нікому мовою сама з собою, сама по собі. Бувало, що бубоніла під ніс до своєї єдиної ляльки Каті, що її привіз дядько Кость з Берліна. При цьому вигадливо, виразно змінювала інтонації, відповідаючи за ляльку. За маму ж видавала команди категорично. «Ти чула, що я сказала?» «Людина все може, і не пхинькай мені, ніхто тебе жаліти не буде». Маленька мавпочка, лицедійка, ну точно як артисти в чорній тарілці радіо. Вона навчилася терпляче очікувати, поки у Льончика Корягіна скінчиться свинка, а у вовка Шнейдера – вітрянка. Він і без неї ходив завжди ретельно вимазаний зеленкою. У Томи Тараненко – кір, а у Ігоря Рахубовського – жовтуха. Сама ж у цей час бухикала – від бронходеніту на два голоси з туберкульозною нянькою. Так само собою повелося в її оточенні, що хворіють всі, і це нормально. У мами боліло серце, у тата спина, а дід Никифор... О, дідусю Никифору саме опромінювали рак на губі. Він став зовсім слабий, і мама дуже переживала і сердилася, коли просив закурити. Так просив, аж плакав. Тепер дід нудьгував у них на Золотоворіцькій за своєю Малахою, за Воликом і Возом, за Лугом і Десною, за одноногим сусідом Жеведяном, за балачками мужиків коло пожарні під Каланчею або на колодах під плотом у Царівни. А Василинка разом з дідом тужила за Літом і Надинівкою. Коли крім них двох, старого і малої, нікого не було в кімнаті, дід молився не за себе, а за це кволе дитя до Пресвятої Богородиці і до ангела-охоронителя. «Повторюй за мною», – казав Василинці. І вона, яку тайкома від батьків охрестив у Надинівці Піпу Гольок, мабуть, дражнили його так у селі, бо чорний був як галка, роздумувала згодом Василинка, слухняно повторювала за дідом. «Під твою милість схиляємося, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас». Єдина чиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси і сохрани. У довгих ненависних чергах за продуктами Василинка, тупцюючи час від часу, бурмотіла про себе то дідусеві молитви, то вірші, то уявні розмови з князем Ярославом та його доньками, то сперечалася з Вовкою Шнейдером, який в чергах з нею чомусь не стояв. Вона подумки весь час перечила своїй мамі, що дітям не обов'язково розмовляти з продавщицею і вистоювати в черзі, де сваряться чужі незнайомі люди. Де майже самі дорослі, і яка повзе повільно, мов гусінь, а частіше годинами стоїть на місці. Як уміють відчувати тільки діти, дівчинка гостро усвідомлювала свою самотність у цій черзі, в цьому Києві, у цьому світі. То були вони всі заодно, разом, а це була вона, нікому не потрібна по-справжньому самісінька. Одна. Багато пізніше, років через 7, вона рушатиме часом замість до школи у зовсім протилежному напрямку. Холодними зимовими ранками падатиме лопатий сніг, сіктиме в обличчя різкий, неприємний, колючий вітер,
і все живе ховатиметься у під'їзди, тролейбуси, трамваї. Одна ця самотня дитяча душа плуганитиметься в світ за очі, скулена від негоди, неприкаяна, незігріта. «Навіщо я живу?» – питатиме в себе і у неба юнка з великими сумними очима, а озиватиметься лише в ній самій безпорадним схлипом вічне дитя, якому немає захисту в світі дорослих. В світі, де є всяка всячина, мало тільки найважливішого – любові. І тоді вона почувалася загубленим, невидимим ні для кого маковим зернятком під байдужим, пустельно-просторим небом на пустельній землі. Але це було згодом, тоді, коли вона до розпачу усвідомила свою окремішність, беззахисну одинокість і в житті, і в смерті. Зрозуміла, що не буде на те ради, не буде рідної душі, яка, мов власну шкіру, відчуватиме її біль. А поки що, коли в гастрономі, куди її маленьку почали посилати дорослі, гадаючи, що так дівчинка швидше стане помічницею, кого цю кімнатну, незагартовану квітку між чужих людей під усі вітри? Щойно підходила її черга, Василинка вже чула, як починає злякано калатати її сердечко, і перебігала знову в хвіст своєї черги займати її заново, щоб хоч трохи відтягти час, коли треба заговорити до незнайомої жінки за прилавком у білому халаті. Продавщиця мала грубий, крикливий голос і недобрі очі. Ці риси поєдналися для Василинки у слово «чужа». Якби мама знала, вона, мабуть, теж почала б кричати на неї. «Що це за вигадки? Всі можуть, а вона не може?» Ні, дівчинка нікому не признавалася, що така боягузка, така мімоза. Тому їй по-справжньому було добре, хіба що в селі в діда. Між гарбами. І цвіт картоплі здавався Василинці надзвичайним, і сріблясто-голубі велетенські троянди капусти на грядках. А з-поміж усіх запахів землі найбільше любила вона вдихати повів травневого бузку у прохолоді і затишку темно-зелених кущів маминого дядька Давида та медовий запах ніжної жовтої кашки, змішаний з сосновим духом надинівського лісу, розігрітий полуденним жаром білого придеснянського піску. Вона могла годинами никати між старих верб у леваді чи на моріжку над рівчаком і ховатися від сонця і людей під вербовим розлогим віттям, що захищало дівчинку надійними крилами, як покрова. Стукіт бусла високо над нею та зачарованого довколишньою красою малого сердечка були поєднані гармонією цього досконалого світу природи. Сільський виснажливий труд, що перетворював людей на мурах, рабів, тяжко зароблюваного трудодня, заложників хліва й городу, поки що не торкався дитячого зору і не бентежив дитячої душі. Це вже дорослий Василина не знаходитиме собі місця в селі, соромлячись свого неробства відпускниці на тлі вічної каторги селян. Тим паче, що її хрещена ще й всіляко підкреслювала. «Ніколи, мовляв, гору глянути, це в городі гуляй скільки хочеш, а в нас, щоб було що їсти, треба робити від зорі до зорі та 100 разів потом умитися». І Василина, знічена тим своїм дармовим шматком хліба, збиралася наспіх і, пораювавши 5 днів, поверталася на круги своя у липневе, жаротне пекло асфальтового і бетонного мегаполісу. А поки що мала щасливо купалася у літеплі надинівського повітря. Тут вона була цілковито захищена від агресивності міста. Так, видно, розпорядилося за неї життя – змалку слабенька, опікувана дорослими, затулювана від всіх вітрів, немов свічечка великодня, вона потребувала захисту і гинула без нього. Але де та ведюща любов, яка затуляє нас обіруч від кривди і нерозуміння? Я пішов від мами в біленькій сорочці, сам білий. З білої сорочки сміялися, кривдили мене і ранили. І кров моя діточа із серця капала. 10 років Ліна прочитає серцем ці Стефаникові слова. Лише тоді вона зрозуміє, що найбільша кривда цього життя – не відсутність тепла чужих людей, а видимість любові, холоду душах рідних, діловито заклопотаних цілоденною працею і турботами бездушного побуту міста. Можливо, сама не усвідомлюючи цього, саме мама налякала її загрозами, що таїть на кожному кроці життя. Виживши у м'ясорубці війни, сама ще дитина, яка знала лише насильство і жах,
Хіба вона винна, що не вміла підготувати дочку до випроб? Сама з дитинства носила в собі свій страх. Мама розповідала Василинці, як горіли в її селі одна по одній, а то й цілими вулицями підпалені хто зна ким хати, як убивали безневинних людей якісь бандити, коли мама ще була мала, як Василинка. Бувало, що Василинка розковерзується і не хоче їсти ці білі палаци сільського сиру з віконечками з липового меду від дядька Івана, який вигадливо будував їй на тарілці, терпляче забалакуючи зуби, дядько Василь. Тоді мама лупцювала її. Потроху якось ніби настрашено оглядаючись, вона почала слово по слову розповідати про голод. Про те, як люди раді були й крихті хліба, а її сестричка Катруся приносила з дитячого садка вибрані з супчику 10 квасолин, щоб їхня мати зварила їх знову братику й сестриці. Минуло чимало літ, Ліна вже закінчувала школу, коли почула від мами, як померла з голоду її прабабуся, як тяжко одійшли на той світ опухлі голодні мамині братик і сестричка, а вона сама дивом лишилася жити, і як мертвих, а часом і напівживих людей ховали всіх разом у великих ямах і бездомовин. Кого в рядних, а кого й так просто. А ще врізалася в пам'ять дівчинки розповідь мами про те, як страшно налякав дітей опухлий, весь жовтий, як мрець, чоловік, котрий сидів у ненадисі під тином і заюшений кров'ю їв свою руку. Та як повбивали одної ночі усю сім'ю сільського батюшки. А мама ж гралася з його дітьми. Мабуть, в очах мами всю молодість стояли нічні заграви підпаленого злодійською рукою хліба. Скирти горіли, як велетенські смолоскипи, і вогняні язики полум'я, що пожирали одну за одною солом'яні стріхи. Може, вона й досі чує ночами знетямлений лемен жінок, що вихоплюють з хат малих дітей і кидаються просто в кострище за останніми нехитрими скарбами. Цього Василинка не знала, знала тільки, що мама велика боягузка. Баба Малаха завжди тільки на клямку хату зачиняла, а мама звеліла й замок зробити, і ще кілком двері стала підпирати, аби який бандит сонних їх не застав. Боже, збав зненацька. І під ліжко угледіла дівчинка, мама клала на ніч сокиру. Тож Василинка й собі стала боятися. Чула, як мама казала тьоті Проні, що все одно засинає лише під ранок, як уже треті півні співають і на світ благословляється. А то всю ніч все і чиїсь кроки вчуваються під хатою. Така вона налякана з дитинства на все життя. Казала, що як вони на десі палили хати, то вони, діти, з мамою та бабусею спали на призбі в дворі і сокиру поруч клали. Дорослі сиділи й куняли, а діти вмощувалися в них на колінах. Як горіла поруч з дідовою хата Варійона, Василинка бачила й сама. Вибігла серед ночі в одній сорочиці на вулицю. Прокинулася на крики людей, зрозуміла, коїться щось надзвичайне. Ніхто її не боронив, дорослі відрами передавали на дах воду, а дівчинка стояла боса у хвірці і на всі очі дивилася на ту нічну метюшню. Їй зовсім не було страшно, хоч люди кричали, що й дідова хата загориться теж, і щоб несли на стріху мокрі рядна. Василинка з цікавістю роздивлялася на всіх, і вся, коли ж кинула погляд просто перед себе, побачила у хвірці навпроти освітлене вогнем обличчя Жавендянового Люсіка, котрий теж вибіг дивитися на пожежу босий у самих трусах. Тоді Василинка застидалася і сховалася швиденько за хвіртку. Але все-таки вона не була така боягузка, як мама. Слово «смерть» для неї взагалі поки що нічого не означало. І ще в пам'ятку Василинці мамина розповідь про батька її Пилипа, другого діда Василинчиного. Через чийсь підлий, як каже мама, донос, забрали були його в тюрму прямо з цукрового заводу, де він працював. Тут мама завжди тяжко зітхає і говорить, що тоді без тата вона зразу відчула, що таке несправедливість. Бо село є село, і діти швидко переймають в дорослих і заздрість, і злобу, і лицемірство, і дурість. Зінька, дочка голови колгоспу, пожбурила недогризком яблука у маму, а була Марися тоді трішечки більша за Василинку, але маленька, як дюймовочка. І почула дитя арештанта, хоч під землю провались. Ти з нею, Талю, більше не дружив, неї батько в тюрмі. А тато не злодій, каже мама. З тюрми скоро вийшов, бо знайшовся чесний чоловік, посвідчив за його невинуватість. Вийшов, то вийшов. Тільки матері своєї і двох дітей живими вже не застав. Якраз мор пройшов по Україні. І тоді народилася ще Аня, хоч одненька мамі рідна душа, і батько їхній забрав дружину і двох дочок і помандрував од лихих людей подалі світами. Аж до Кривого Рога домандрував.
А тільки смерть, каже мама, усіх вони на диху звела, в одну землю поклала. Дні й роки зливаються в одну сіру смугу без свят. Василинка нудиться в ліжку, хворіє та хворіє. Як їй остогить цей карантин вічний, краще б уже вмерла. Уже про все, що знала, 100 разів передумала, і всі казки, подумки переінакшила на свій лад. Тепер, як стара Есфір Львівна, розмірковує вона про доросле життя, сушить собі голову всілякими запитаннями. І чого все-таки мама така боягузка? І медалі в неї є, і за бойові заслуги, і оця фотка з війни ще, де мама в погонах, лейтенант. Гарненька, тоненька, в гімнастерці і в пілотці. Дивно, дівчинці, що це за солдат такий, що всього на світі навіть темряви боїться? Он тато з парашута стрибав і спину собі дуже забив. Йому можна боятися, болить же весь час. Хоч і з халтубу на якісь лікувальні грязі він їздить щороку, однаково болить. Біль Василинка розуміє і поважає. І тут раптом згадує. Призналася мама, що як летіли бомби і снаряди, то наче кінець світу наставав. І сталася в неї контузія. У вухах весь час шуміло і дуже боліла голова. А потім завжди страшно ставало, як не було на голові пілотки. Василинка сміхається сама до себе. А як була пілотка, то наче й не так. І Василинка теж одягає свій капор, хоч він і плюшевий, і дитячий дуже. А вона ж уже пішла в другий клас на якась там малеча. Тепер вона читає вдома все підряд. Прочитані Марко Вовчок і Пушкін, Майн Рід і Кіплінг, Тургенєв і Джек Лондон, а ще потайки Джен Ейр. Вона плакала, читаючи про червону кімнату. «Рано ще їй», – каже батько, забираючись під подушки доньки тихцем поцуплений нею Роман Некрасова «В окопах Сталінграда». «Нехай читає про Гулю Корольову. Не рано, як завжди, перечить мама, як завжди виходить переможницею. Потім перечитає іншими очима. А якщо не перечитає, – сумнівається вічно заклопотаний тато. Так і повелося. Тато каже, – так, мама – ні. Мабуть тому, що тато з Надинівки, а мама – з Ненадихи, – винахідливо просторікує сама до себе юна дослідниця. Зрештою, все одно тато щоразу змушений поступатися, інакше всім буде погано. А найбільше дістанеться на горіхи татовій улюблениці. Мама дуже ревнива і не терпить непослуху будь-якого слова супротив. Краще й не починати. Якось 12-річна Василинка, нікому не сказавши, пропала на цілих півдня на Володимирській гірці та на гончарах-кожум'яках. Гайнула веселим гуртом по бузоку ся дітвора з їхньої вулиці, майже всі, крім Вовки Шнейдера, маминого синочка. Та й загулялася розбишацька ватага в травневому літеплі, мов би зупинився для них час. То мама так нервувалася, вже бачила у хворій уяві дитину свою мертвою. Ліки бідна пила, сама ледь не вмерла від своїх фантазій і переживань. Вже і в моргах Василинку розшукували, по лікарнях, скрізь. Дісталося тоді малій егоїстці. Потім вона все життя цього слова жахалася. Мало що довелося на колінах годину стояти та вислуховувати мамине безугавне, без пауз, нестерпне моралізування, то на додачу Василинка ще й не самохідь відключилася від того настирного осинго дзвеніння виправного уроку. Слухала, потім бац, і нема дитини. Лежить на підлозі, зомліла. То відтоді безкінечні нудні вичитування та наставляння замінили їй на коротку і зрозумілу без слів мову ременя. «Та мамо, я ж тільки...» Безнадійно пробує виправдатися, винуватиться порушення дисципліни і маминої дуже хисткої. Пригнітили душу Василинки. Ніколи вона не змогла ні забути їх, ні простити. Дитинство ні в кому з нас не вмирає. Діти всі потребують любові, ласки, а хворій дитині, слабкій, їх треба у 100 раз більше, аби вижити і навчитись бути щасливими у цьому незатишному світі. Тим-то ті безнастанні уроки матері зробили світ доньки ущербним, безрадісним. Усе життя вона жила з почуттям зачаяного сирітства і провини. Згодом іще почує, мати для тебе молодістю пожертвувала. Невже? То візьми мою.
Може, вона Василина в одному винна, що неждана, небажана, невчасно з'явилася на світ. Марися ще сама була дитиною, вродливицею з нарцистичним гонором, бо на вулицях озиралися на її красу, і їй це подобалося. Їй би ще в ляльки гратися, а мусила вдавати дорослу, випробовувати свою владу над своїми підданими. Голод понівечив дитинство, війна скалічила юність, а молодість вкоротила їй це невдатне, нежиттєздатне дитя, непоказний чоловік-удівець, що де й взявся на її голову зрадженої першим коханим владної красуні. Перший снився їй увесь вік. Чуття провини. Так, це воно, посіяне матір'ю, яка сама, безкарна, і подоби його не знала, деформувало душу Василини. Та кому це було пояснювати? Хто б її почув? Адже мама просто не вміла слухати. Терпимість ніколи не була її чеснотою. А тато не мав коли. Взимку, у рідкісні свята, вихідні, катав її маленьку на санчатах до окружусього скверика біля Золотих Воріт. І вона сміялася, аж захлиналася сміхом від щастя. Сніг іскрився срібними блискітками і діамантами, мов у казці. Швидше, бігом! І їхній сміх зливався в один, а на поворотах санчата відривалися від землі. Оце він, увесь щасливий політ її дитинства. Торік Василинка пішла в перший клас, і щоб учні не дражнили її Ваською, вчителька так само, як мама, почала звати її Ліною. А тато втішав знічену доньку. Тобі ж подобається казка про Василису Премудрую. Прекрасною, зітхала Василинка, казка їй подобається. А що її ім'я поміняли? Ні. Сьогодні Василинці нудно. Усі цікаві книжки з професорської бібліотеки перечитані по три рази. Залишається хіба що фантазувати. Якось мама спитала, кого ти більше любиш, тата чи маму? І ще на тітю Галь та на тітю Марусю в бурлаку поглядає. Василинка з-під лоба зиркнула на маму. Коли вона ображається, завжди дивиться з-під лоба, потім на тата, який розгублено посміхався. Нікого, всіх! Ось так буркнула підніс Василинка і ще більше набурмосилася. Хіба на такі дурні питання відповідають? Он Аня, мамина сестра, що й Василинці сестричкою стала, бо лише на 9 років одна і старша, аж у Казахстан втекла від мами піднімати цілину. Хіба вона стала б на такі питання відповідати? Як ту цілу землю підняти, Василинка не уявляла. Та Ані вже й медаль там дали, хоч мама ще недавно обох їх хлопцювала не раз, і на коліна за всякі пустощі й непослух ставила. Аню то ще й на гречку, боляче стояти. Василинка слухняна, терпляча, стане в кутку і стоїть на колінах мовчки, сопе в стіночку та сльози злизує, поки мама про неї згадає. Раз було, мамуся пішла до сусідів та й забула, що її покарала. Увіходить, може, через годину до кімнати. А ти чого це в кутку стоїш? Ти ж мене поставила, ледь чутно видихає Василинка, а сльози так і котяться по щоках. Кривдно, що мама про неї забула. Скажи, що більше не будеш, примирливо каже мама. Не буду. Голосніше не чую. Не буду, Василинка аж задихається від кривди. Що не будеш? Більше. А Аня б так ніколи не сказала, бо Аня героїня, а Василинка ні. Аня сиротою лишилася малесенька, то її дядя Сашко Кирик у війну підібрав. І годував, і купав її, тільки все одно в Ані в оші завелися. Він ще потім не в ненадись, а в Києві двірником робив. Дуже любив у церкву ходити. Піде в лазню, помиється чистенько, чисту сорочку одягне і в церкву. А ще добра душа, любив він її ляльку, що її з самого Берліна дядько Кость привіз. Таку здорову, завбільшки з Василинку. І коси в них однакові, тільки мама Василинку заплітає інакше, 4 коси. Так стягує зверху, аж у Василинки шкіра на голові болить. Тягнеш, морщиться і пручається Василинка щоранку перед школою, скулившись від болю на стільці. «Терпи, козак, отаманом будеш!» – сміючись, відказує мама. І так її зачісує, щоб ані жодна волосиночка на волю не вибилася. Зате, каже, всі дівчатка вже на 2-му уроці розпатлані, а ти акуратна, як лялечка. Дяді Саші подобається у них грубку розпалювати. Піч у них велика, у гарних кахлях, аж до стелі. То він її дровами та вугіллям розтопить, сяде на маленькому слінчику або й на самому паркеті коло грубки, візьме ту ляльку Катю на коліна, послухає, як вона плаче, і починає її заколисувати. Сидить собі і хитається тихенько.
Мама довірила Василинці страшну таємницю дядька. Він колись хлопчиком голод.